Через оголошення на Донбасі режиму надзвичайної ситуації всі органи влади працюють у екстреному порядку. Оперативний штаб, який був створений Кабміном, наразі вивчає ситуацію у регіоні. Для відновлення східного району Маріуполя урядовці вже виділили до 10 мільйонів гривень. З цих коштів міська влада дасть фінансову допомогу сім'ям загиблих та сім'ям постраждалих. Після обговорення роботи Державної надзвичайної комісії урядовці перейшли до очищення влади. А точніше, міністри звітували, як вони виконують закон про люстрацію. За словами міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, у його відомстві вже звільнено більше 20 тисяч правоохоронців. З них 4 тисячі за порушення присяги. Ще 140 тисяч міліціонерів проходять перевірку. Закон про очищення влади почав працювати в міністерстві першим етапом. В конце октября месяца, и это была первая волна, касающаяся руководителей. 97 руководителей министерства были уволены, в том числе 8 генералов. Паралельно з очищенням лав правоохоронців у міліцейському відомстві триває набір людей у нову патрульну службу. За словами міністра, до МВС вже звернулося більше 27 тисяч людей, охочих стати майбутніми поліцейськими. З ними проведуть спеціальні тестування. Не оминули урядовці і найболючішої нині теми для України – відносини з Росією. За словами міністра закордонних справ Павла Клімкіна, його відомство готує низку звернень до міжнародних судів щодо фінансування тероризму Російською Федерацією. У свою чергу Яценюк додав, що уряд вже подав до Європейського суду з прав людини два позови проти Росії.